Полював на заборонених тварин. У 6-й затримали браконьєра, який застрелив 2 косуль. Правоохоронці застали чоловіка в одному із гаражних кооперативів саме під час розбирання тушок. Детальніше – в сюжеті. 2 косуль 29-річний шосткинець полював на території Ямпільського району. До 6-ки вже мертвих тварин він привіз на власному автомобілі. Поліцію викликав випадковий перехожий, який побачив, як браконьєр розбирає тушку однієї з косуль. Чоловік бив косуль на території Шостівського мисливського господарства та розбирав їх. Саме під час цього його було затримано. Під час проведення слідчих дій чоловік добровільно видав правоохоронцям зброю, якою вбив диких тварин. Продемонстрував і дозволи на її зберігання та носіння. От тільки полювання на косуль наразі заборонено, адже зараз вони паруються, щоб вже навесні принести потомство. Ущерб, причинений державі і користувачу мисливських угідь за відстріляну незаконно одної косулі, складає 32 тисячі гривень. За 2 вбитих косуль браконьєру доведеться відшкодувати державі збиток у розмірі 64 тисячі гривень. До того ж, за незаконне полювання чоловіку загрожує обмеження волі до 3 років або чималий штраф. Оксана Щербак, новини СТС.